Німесе в мене є. В мене купа пар сережок. Мільйон цих олівців близьких. От чого не можна тільки один взяти? От у мене ж, от дивіться, це всі. Всі вони однакові. Бачите? Вони абсолютно всі однакові. Я, ну, замість того, щоб взяти один, я беру кожен раз, щоб якщо що, ну, в мене був. У мене є ролер для обличчя. Ну, тут ще купа іншої косметики. Картки. Вдруг закінчиться. Вдруг. Ці листки. Це я, пам'ятаєте, що знімала? Типу, я щось вибираю. Оце ж те, що я не знімала. Бачите? І це ж я думаю, візьму, а якщо я захочу знімати? А потім забуваю. Ну, все одно ж забуваю. І це капець. Так постійно. А вона забивається. Да. Перевірай. То я все витягну. Я хочу все повитирати. Ну, то вже після стріму, то що? То що? Я ж тут чат читати буду. Ще ж як я буду чат читати? Так хочеться на роликах покататися, собі не гуляти. Але я навіть не знаю, де тут можна покататися. Дуже прям хочеться. Не знаю, мене деколи, знаєте, буває таке, от хочеться на роликах покататися, чи там на самокаті, чи там на ще чомусь. Такий весняний вайб. І відразу щось хочеться такого весняного. Взагалі я планувала собі купити електросамокат, але щось поки що ще не дозбиралися. Хай! Хай-хай!